эскадрилья баражировала вокруг города и высыпала это йодистое серебро для того, чтобы вызвать осадки. Лива цього разу сильніше, ніж минулого тижня. Вода в деяких місцях по пояс. До судова була вода. Тобто по пояс? Ну да. Для того, чтобы вызвать обильные дожди, они выбрасывают специальные химические реагенты в атмосферу самолетов. И возникали дожди, которые лились по несколько суток. Активно они использовали вот это опыление и воздействие с 65 по 71 год. Некоторым, кто меньше ростом, тут вообще вот так по горло может быть даже. Сейчас вот там вот двое шли, один упал и поплыл вот туда, вот в сторону магазина. А второй тоже чуть не упал. Площа Луніна і вулиця Гагаріна, крамниці, пошта та аптека не працюють. Вода з будівель тече рікою. Люди вичерпують воду. Це настоящий подвиг. Ось так ми заходимо додому, до під'їзду. Оксана Шатковська показує, як вранці її чоловік з донькою добиралися до квартири. Через зливу вода заповнила під'їзд п'ятиповерхівки. Ми не могли зайти в під'їзд. Вранці відео затоплених вулиць та тротуарів у соцмережах оприлюднювали з різних районів Харкова. Заливала вода і крамниця. Через пошовані будівлі в підвальних приміщеннях. На холодній горі випав град. Так машини проїжджали вулицю Коцарську. Не бачили. Шквали, град, потужні зливи зачепили майже всі області. Найбільше страждають південь, схід і центр. Там негода нищить врожай і паралізує рух транспорту. Скільки збитків вона завдала ще Раковиця, а от у Маріуполі де вже підрахували. Від Суми жахнулись. Природу, в якої є погана погода, покажуть наші кореспонденти. Просто страшно, знову ці урагани, вітри з градом. Це відео записав фермер із Херсонщини. Бігається градом, побилося кров'ю. Та не переймаєшся долею його врожаю. Наша картопелька лежить спільно. Ось його, що від граду у нас листочки побило. Ось у сусіда мого посів такий, весь ліг. І моя картопелька. Підняв, впала, все. Херсонщину ще й задуває шквальним вітром. Місцями – за 20 метрів на секунду. Негода продовжує тероризувати і Кіровоградщину. Погляньте, що тут робиться. Погляньте, дивіться, що робиться. Епіцентр дощу в області припав на село Братолюбівка. Водні потоки пошкодили посіви та змили городину. Порозмивали дороги. Суми збитків нині встановлюють. Ми на каналі «Молодий фермер». У нас, дивіться, опять пустився ливень. Прийшов із сторони Таврія, Скадовського району. Небо стало чорне. Опа, я не знаю, чи я успів. Молнія була тільки що. Вона дивиться ліс, стоїть туман. Нічого взагалі не видно. Опять будуть городи плавати у нас. Сьогодні утром 5 часов утра дощ був, теж ливень. Думали їхати на поле, просипати трохи. Отак ось, друзі. Ось, дивіться, який дощ іде у нас. Останнім часом погода вирішила внести свої корективи в роботу фермерів Дніпропетровщини. Через рясні дощі, які тривали довгий час, може пропасти весь урожай. За декілька днів випала місячна норма опадів, та й стовпчик термометра знизився, що стало справжнім стихійним лихом для аграріїв. Яра пшениця лягла, і що буде з нею, поки невідомо. У кожному крупному місті з населенням 1 мільйон чоловік і більше була ескадрилья, яка забезпечувала погоду, сонячну, ясну погоду. Году в дни государственных праздников, таких как там 1 мая, 9 мая, 7 ноября. 1 травня 91-го року. Парад на Красній площі у Москві. Генсек Михайло Горбачов з трибуни вітає співвітчизників, які радіють першим сонячним дням. Керманич однієї шостої суші не підозрює, що це останній парад в історії СРСР. Через 3,5 місяці Горбачов буде змушений скласти повноваження. А
доведені до зубожіння громадяни союзних республік оголосять про незалежність від Москви. Та навіть перебуваючи на межі краху, керівники Кремля поводять себе як небожителі. Безхмарний 1 травень забезпечує авіаційний спецзагін, який розпилює у Підмосков'ї кілограми іонів срібла. Ескадрилья баражировала вокруг города и высыпала это йодистое серебро для того, чтобы вызвать осадки за чертой города. И над городом было открытое небо, солнышко. І от світле будущее наступало, і ми всі радувались параду. Та виявляється, технологія святкового розгону хмар була створена як зброя масового знищення. Березень 67-го року. Другий рік поспіль триває кровопролитна війна у В'єтнамі, яка розколола країну на дві частини. Армія США, яка захищає демократичний південь, систематично піддається диверсіям з боку комуністичної півночі. В'єтнамські комуністи один за одним збивають американські літаки за допомогою радянської зброї, яку СРСР таємно постачає по стежці Хошиміна. Так, в'єтнамці охрестили розгалужену систему доріг, стежок, річкових переправ та тунелів довжиною 20 тисяч кілометрів, яка проходила через непідступні джунглі. Американська армія зазнає шалених втрат. Майже 60 тисяч загиблих, понад 3 тисячі збитих літаків. Щоб блокувати постачання зброї комуністам, американці розпочинають грандіозну операцію «Папай». У верхів'ї річки Меконг авіація розпилює сухий лід та йодисте срібло, провокуючи масштабні зливи, що розмивають лісові стежки та переправи. Для того, щоб визвати обильні дожди, вони вибрасують спеціальні хімічні реагенти в атмосферу самолітів і виникали дожди, які лились по несколько суток. Активно вони використовували вот это опыление и воздействие с 65 по 71 год. Упродовж наступних 5 років американці скидають на В'єтнам 2,5 тисячі тонн срібла. За теперішніми цінами це 1,5 мільярда доларів. Если в этом области распылить вот это йодистое серебро, которое стоит баснословных денег, вода, выпадая, создает воздушный поток. Если опять высыпать постоянное количество, постоянно будет цветочек. Вражаючу здатність кліматичної зброї американці посилюють за допомогою сильнодіючої отруйної речовини іприт, яка викликає опіки шкіри. Зараз ми це трактуємо як рак кожи. Вот, тогда это просто называлось химическое вещество кожно-нервного действия. И когда его распыляли с помощью выливных авиационных приборов, потом вызывали дождь. И это с листьев деревьев уходило в нижний ярус. И бойцы поражались вот этим оружием массового поражения. То есть это использовалось в комплексе. У 72-му році ООН приймає конвенцію, яка забороняє зміни навколишнього середовища. Та експерти переконані, країни і надалі таємно випробовують заборонену кліматичну зброю. Цю декларацію підписали Сполучені Штати Америки. Але один нюанс. Коли ви уважно прочитаєте цю декларацію ООН, вона забороняє застосування, випробування, дослідження на території інших держав. А на своїй території ви можете її випробувати, досліджувати, використовувати, як ставити експерименти і так далі.